Моє вітання в ефірі програми «Час». У студії для вас працює Каріна Риган. На календарі 27 червня, четвер, і про головні події цієї доби мої колеги вже готові вам розповісти. Засідання обласної ради – питання краю. Довідка про відстрочку, процедура отримання у ЦНАПі, портфель для захисників, ініціатива школярів. Президент України Володимир Зеленський прибув у четвер із робочим візитом до Брюсселя, у межах якого взяв участь у засіданні Європейської ради, а також підписав низку безпекових угод із партнерами, зокрема з ЄС, як інституцією. Президент підписав угоду про гарантії безпеки з главою Єврокомісії Урсулою фон дер Ляєн та президентом Європейської ради Шарлем Мішелем. Угода гарантує Києву продовження постачання зброї, надання навчальної та іншої допомоги у сфері безпеки на роки вперед. Окрім цього, безпекові угоди було підписано з Естонією та Литвою. Перший розділ угоди присвячений довгостроковому забезпеченню військової технікою, військовій підготовці, оборонній реформі, співпраці оборонних індустрій України та ЄС, кібербезпеці та обміну розвідданими. Другий розділ угоди стосується майбутнього України та її громадян у Євросоюзі, включаючи розмінування та відбудову, підтримку біженців, посилення антиросійських санкцій та створення спецтрибуналу для політичної верхівки РФ. Окремий розділ угоди окреслює план дій у разі майбутньої агресії, передбачаючи термінові консультації протягом доби. Угорщина вимагає визнати усе Закарпаття традиційно угорським. У січні 2024 року Київ отримав від Будапешта список із 11 вимог щодо прав угорської меншини на Закарпатті. Угорська влада пов'язує виконання цих вимог із дозволом на членство у ЄС. Загалом ультиматум Орбана налічує 11 пунктів. Найбільш резонансні серед них – це визнання шкіл навіть з одним угорським класом угорськими. Скасування норми про те, який відсоток угорців повинен жити на певній території для визнання її угорською. Внесення змін до виборчого законодавства, щоб забезпечити представництво угорців у Верховній Раді. Не вимагати у таких державних діячів знати державну мову, дозволяючи їм використовувати угорську. Також зняття обмежень у відображенні топонімів і географічних назв угорською мовою, відмова від обов'язкового відображення інформації українською мовою. Нібито за виконання цих пунктів Орбан обіцяє не ставити палки в колеса на шляху України до Європейського Союзу. Народні обранці зібралися на чергову сесію Закарпатської обласної ради, аби розглянути майже 60 нагальних питань. Серед них – затвердження стратегії енергетичного розвитку в регіоні, підтримали низку програм життєдіяльності краю, кадрові рішення щодо призначення очільників кількох комунальних закладів, а також депутатські звернення. Крім того, заслухали звіт уповноваженого з прав людини на Закарпатті. Не обійшлося і без приємного вручення посвідчення амбасадора Закарпаття та нагород за розвиток краю. Детальніше про головне із сесійної зали Ірина Ковальчук. Енергетичний розвиток Закарпаття у фокусі чергової 15-ї сесії Закарпатської обласної ради. На засіданні йшлося про енергозаощадження та енергонезалежність регіону. Очільник ОВА краю запевнив, кілька програм на підтримку громад реалізують ще цьогоріч. Потрібно всім розуміти, що єдиний, хто знищує сьогодні енергетику в Україні, це є Російська Федерація, це ворог, який нещадно обстрілює енергетичні об'єкти і енергетичні підстанції. Вони знищили 50% генерації електроенергії, і відповідно на сьогоднішній день є обмеження по світлу, і вони будуть тільки, на жаль, збільшуватися. Завдання для нас сьогодні – підготувати всі громади і до осінньо-зимнього періоду. У краї сприятимуть розвитку альтернативної енергетики. Одне із звернень депутатів до уряду стосувалося послаблення обмежень електропостачання в регіоні. А також ми ставили питання в контексті через призму загальнодержавних потреб, питання зменшення обмежень електропостачання, коли Закарпаття генерує більше електроенергії, ніж споживає, щоб ми цією електроенергією могли ділитися із іншими регіонами України. Прийнято тільки рішення про початок формування і роботи над цією стратегією. Більше вам скажу, не тільки енергонезалежності регіону, але і енергонезалежності та енергосамостійності кожної із 64 громад Закарпатської області. Підтримали депутати й низку програм життєдіяльності краю та зміни до них, бюджетні та майнові питання, також кадрові рішення щодо призначення очільників кількох комунальних закладів краю. Окрім єдиного питання – про поновлення на посаді директора міжнародного аеропорту «Ужгород» Олега Коцюби. Питання 5-кілометрової зони, яка межує із кордоном, і з приводу дозволів, обмежень пересування, де Закарпатська обласна рада звернулася до Кабінету міністрів України з відповідним проханням про внесення зміни до відповідної постанови Кабінету міністрів України. Питання віднесення
до об'єктів критичної інфраструктури, об'єктів закладів охорони здоров'я, щоб дітки могли навчатися в школах онлайн із світлом. Про стан додержання прав людини на Закарпатті відзвітував представник уповноваженого ВРУ з прав людини краю. Робота ведеться у 9 напрямках. Окрема увага – поверненню полонених, додержання прав військових, ветеранів та членів їх родин. У 2023 році до Омбудсмена України надійшло понад 95 тисяч звернень і 54 тисячі прав громадян було поновлено. Хочу окремо зазначити, що у порівнянні з 2022 роком це вдвічі і більше. І це саме пов'язано з розвитком регіональних представництв. В нашому випадку в минулому році також ми почали роботу нашого випадку. Нагрудний знак за розвиток Закарпаття урочисто вручили краянам, які активно розвивають галузі охорони навколишнього середовища, мистецтва та інші, а також волонтерам краю. Дуже важливо дати молоді знання, з якими вони будуть будувати нашу країну. Ми знаходимося на кордоні багатьох європейських країн, і ми мусимо позиціонувати себе як такий регіон, котрий втілює найсучасніші, найпрогресивніші ідеї у сфері охорони природи. Тому що наш край – це екологічний донор не лише для України, а для всієї Європи. За воду, за повітря, за ліси, за сукупністю рекреаційних ресурсів. Тому завдання наше – зберегти цю природу. 10 амбасадорів отримали офіційне звання, значки та посвідчення. Загалом їх 24. Посланці з рідної землі будуть представляти інтереси краю та всебічно його популяризувати завдяки своєму авторитету та наполегливій праці. Крім того, одним із рішень депутати започаткували для військових почесну відзнаку облради – нагрудний знак «Честь і доблесть Закарпаття». Президент України Володимир Зеленський доручив Кабінету міністрів опрацювати питання бронювання від мобілізації далекобійників. Так, президент відповів на відповідну петицію, яка набрала необхідні 25 тисяч підписів. Він відзначив, що у зазначеній петиції порушено питання стосовно можливості внесення до списку осіб, що претендують на звільнення від мобілізації, водіїв, які здійснюють міжнародні пасажирські і вантажні перевезення та мають державну ліцензію на здійснення таких перевезень. За Конституцією України захист суверенітету і територіальної цілісності України є справою всього українського народу. Оборона України, захист її суверенітету, територіальної цілісності і недоторканності покладаються на Збройні сили України. Захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є обов'язком громадян України. Громадяни відбувають військову службу відповідно до закону. Частина 1 та 2 статті 17, стаття 65, наголосив президент. Зеленський повідомив, що звернувся до прем'єр-міністра України Шмигаля з проханням опрацювати порушені в електронній петиції питання та про результати їх розгляду поінформувати автора. На Закарпатті усі 64 територіальні громади в регіоні Рада оборони зобов'язала провести дослідження на предмет відновлюваної енергетики. Про це повідомив начальник Закарпатської ОВА Віктор Микита. Мова про те, що варто очікувати блекаутів тривалістю від кількох днів до тижня. Це впливатиме на життєдіяльність громад і матиме негативні наслідки. Тому рішенням Ради оборони ми зобов'язали громади вивчити свої території щодо відновлювальної енергетики, сонце, вітер та вода, сказав Микита. За його словами, в усіх громадах області потрібно провести дослідження і чітко визначити, де та яка енергія може вироблятися у кожній із них. Побудова таких об'єктів – це перспектива, справа 2-3 років. Але відновлення знищеної генерувальної енергетики в державі – справа 5-7 років. Якщо громада стане тепер на цей шлях, вона отримає стабільність та матиме електроенергію, а отже матиме розвиток, зазначив Микита. Разом із тим він зазначив, що до нього зверталися 5 голів громад Закарпаття, які готові встановлювати у себе вітрові електростанції. Довідку про відстрочку відтепер можна отримати у ЦНАПі. Щоправда, у визначених випадках. Мова про студентів, осіб з інвалідністю та багатодітних. Відповідне рішення затвердили на засіданні виконкому Ужгородської міської ради 26 червня. Нагадаємо також, із середини червня у ЦНАПі можна оновити дані військовозобов'язаним. Передача частини послуг до ЦНАПів із ТЦК та СП пов'язана з надмірним навантаженням останніх. Як це працює, дізнавалася Ірина Ковальчук.
Якщо ви студент, особа з інвалідністю чи багатодітний батько призовного віку і маєте законні підстави для отримання відстрочки від мобілізації, відповідну довідку можна отримати у ЦНАПі. З 27 червня 2024 року така послуга доступна в Ужгородському центрі надання адміністративних послуг. Прийом здійснюватиметься у порядку живої черги. Для цього потрібно підійти до рецепції, де людину скерують до вільного адміністратора. Починаємо приймати рекомендований пакет документів для отримання відстрочки для військовозобов'язаних. При собі треба обов'язково мати оригінали документів та копії. Звертатися треба особисто, і результатом буде надання довідки про відстрочку. Аби отримати довідку про відстрочку, військовозобов'язаний повинен підготувати пакет документів. Чітко визначений перелік, яких розміщений на сайті міської ради для ознайомлення. Формуємо пакет документів, цей пакет документів передається відповідному органу, і звідти потім нам надсилається послуга, результатом послуги буде довідочка про відстрочку. Заявник також звертається до ЦНАПу для отримання цієї довідки. Ні, не потрібно йти в ТЦК, є рекомендований пакет, які пункти ми приймаємо, і по цим пунктам не потрібно звертатися в ТЦК. Якщо інші підстави для відстрочки, крім рекомендованих, які нам уповноважено, з цими іншими документами потрібно звертатися в ТЦК. Це вже друга послуга, яку передали з ТЦК через надмірне навантаження. 17 червня 2024 року у ЦНАПі військовозобов'язані можуть оновлювати свої дані. До неї входить про те, що заявник звертається до центру надання адміністративних послуг з паспортом та ідентифікаційним кодом. Адміністратор формує витяг, про що йому видає. У витягу міститься та інформація, яка знаходиться в реєстрі територіального центру комплектування. Інших інформацій даних у нас немає. В середньому до нас звертається по 150 чоловік в день, всім надається ці витяги. Програма працює з перебоями, але, як правило, всі витяги видаються. З 25 червня програма формує витяг «Резерв Плюс», де відображає QR-код, інформує Жанна Павлов. Також заявники мають можливість самостійно зробити це онлайн через застосунок «Резерв Плюс» без візиту до ЦНАПу. Корупція при закупівлі бронежилетів під час війни, підозрюється посадовець «Укренерго». За даними справи, упродовж березня-квітня 2022 року начальник департаменту безпеки ПрАТ НЕК «Укренерго», який відповідав за перевірку постачальників та вибір найвигідніших пропозицій, забезпечив придбання бронежилетів у наперед визначеної компанії за ціною вдвічі вищою за ринкову. Ба більше, цей постачальник не мав необхідних дозвільних документів та ліцензій і ніколи не здійснював виробництво подібної продукції. У результаті оборудки державі заподіяно збитків на суму понад 10,3 мільйони гривень. За скоєне фігурантові загрожує до 6 років позбавлення волі. Очільник «Укренерго» спростував інформацію про зарплати у 2 мільйони гривень. Про це голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький заявив у нещодавньому інтерв'ю. «Мою зарплату мені встановила наглядова рада у 2020 році під час призначення на посаду. Я заробляю приблизно 420 тисяч гривень на місяць після сплати податків», – зазначив він. Очільник «Укренерго» переконує, що його зарплата не змінювалася із 2020 року. Водночас оплата праці персоналу «Укренерго» за цей період зросла в середньому на 70%. За словами Кудрицького, зарплати членів правління «Укренерго», яких окрім нього є 4, коливаються. Платня може становити близько 250-300 тисяч гривень після сплати податків. Акцію «Портфель для захисників» організувало студентське самоврядування загальноосвітньої школи номер 20. Учні, вчителі та всі охочі можуть поділитися своїми портфелями чи сумками для захисників, які перебувають на реабілітації. Більше про благодійну ініціативу дивіться у наступному сюжеті. Сьогодні Віолетта Качур з однокласниками прийшла до школи з особливим портфелем. Його вона віддасть військовим для власних потреб. У мене вдома був цей портфель, і я ним не користувалася давно. Я вирішила його передати нашим захисникам, принести тут до школи, і далі вже вони це скерують і передадуть захисникам. Віолетта вже не вперше доєднується до благодійної ініціативи. Разом з іншими учнями вона також плете маскувальні сітки та виготовляє окопні свічки. Камілія теж прийшла з портфелем, який передасть захисникам. Я захотіла долучитися до цієї акції, бо це є дуже важливо і для нас, і для наших захисників. Адже кожна справа є важливою і наближає нашу перемогу. Назар теж готовий віддати свій рюкзак для потреб військових, адже вважає, що підтримка ветеранів наразі у пріоритеті. Я маю вдома портфель і вирішив долучитися до акції і передати цей портфель захисникам, адже ним не користуюся.
організувало акцію «Портфель для захисників» учнівське самоврядування ЗОШ номер 20. Оксана Мартин розповідає, наразі у воїнів, котрі проходять реабілітацію, є потреба у додаткових речах першої необхідності. Тому учні радо вирішили їм допомогти. У нас зараз закінчується навчальний рік. Є дуже багато в нас в кожного вдома портфелів, сумок, які не потрібні, і ми не знаємо, що з ними робити. Але ця сумка, яка вдома нас лежить на полиці, вона може допомогти потерпілим військовим, які перебувають на лікуванні в нашому краї, тому що інколи їм потрібно свої речі десь складувати. Ініціатива має на меті не тільки полегшити захисникам проходження реабілітації, а також висловити таким чином вдячність і повагу та нагадати, що про них не забувають. Ми спостерігаємо, що росте справжнє українське покоління, небайдуже до своєї держави, до долі військових, і всіляко намагаються допомогти. Так само, як і батьки, вони теж всіляко долучаються, різні підтримують різні наші акції. І одною з таких є сумка або портфель. Долучитися та допомогти військовим можуть усі охочі. Для цього потрібно лише прийти з портфелем чи сумкою до ЗОШ номер 20 та залишити на рецепції, після чого їх передадуть військовим, які цього потребують. Президент України Володимир Зеленський підписав закон про застосування англійської мови в Україні. Законом закріплюється статус англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування в Україні. Також закон визначає категорії посад, кандидати на які зобов'язані володіти англійською мовою, унормовує особливості застосування англійської мови в роботі органів влади, органів місцевого самоврядування, у сферах освіти, культури, транспорту та охорони здоров'я. Визначено категорії претендентів на посади, кандидати на зайняття яких зобов'язані володіти англійською мовою. Зокрема, це державні службовці категорії А, Б і В, голови державних адміністрацій, поліцейські середнього та вищого складу правоохоронних органів та прокурори. Відповідно до закону, у діяльності Збройних сил України, Національної гвардії може використовуватися англійська мова як мова міжнародного спілкування. Також передбачено, що кожен, хто здобуває в закладі освіти повну загальну середню освіту, вивчає у цьому закладі державну та англійську мови. Кожен учень має пройти державну підсумкову атестацію з англійської мови. У закладах дошкільної освіти забезпечується обов'язкове вивчення англійської мови для дітей старшого дошкільного віку. Куп'янськ та Чоп стали містами-побратимами. Куп'янська та Чопська громади підписали меморандум про співпрацю. Закарпатці допомогли місту на Харківщині придбати дорожню техніку та реалізовуватимуть ще низку спільних проєктів. Про це повідомив начальник Куп'янської міської військової адміністрації Андрій Бісєдін. Він наголошує, меморандум не просто декларативний документ, а по ньому вже є конкретні результати. Відразу після підписання меморандуму Чопська міська рада прийняла рішення виділити 1 000 000 гривень, щоб допомогти Куп'янську придбати зимову дорожню техніку. Це місто, з яким Куп'янськ укладає меморандум про співпрацю. Співробітництво зафіксоване із Житомиром, Рівнем, Чернівцями та Новоселицькою міською громадою Чернівецької області. Побратимами міста стали Прущ, Гданський, Польща і округом Девіс штату Юта, США. В Ужгороді впорядковують зовнішні рекламні носії, тимчасові споруди та інші елементи благоустрою. Ті, що незаконно встановлені чи не відповідають нормам і вимогам, демонтують. Для цього прийняли відповідну програму на останній сесії Ужгородської міської ради, адже термін дії попередньої закінчився, а місто ще не повністю перевірене та приведене до ладу. Детальніше про результати програми та план дій на перспективу. Ірина Ковальчук. Вивіски, зовнішня реклама, білборди – невід'ємна частина архітектури сучасного міста. Проте не завжди естетичні та гармонійно вписуються у історичний ареал, а інколи ще й самовільно встановлені, без жодних дозвільних документів. Ужгородцям така ситуація не до вподоби, адже хочуть бачити рідне місто європейським. Реклама, як то кажуть, але в наш час все-таки естетика, то ми якраз говорили, що вікна на фасаді мусить бути однакові, якщо це історична будівля. Якщо це новітня будівля, то вона має гармоніювати з загальним архітектурним ансамблем міста. Ну, я так вважаю. І вивіски так само, так само. Не потрібно лишньої реклами. Звісно, що не все рівно. Ну, місто має бути гарне, там все доглянуте, як інфраструктура має бути, ну, все приведено до порядку, це має бути приведено до ладу, ну, скажімо так, все згідно чинного законодавства там. Обстеження та демонтаж самовільно встановлених елементів благоустрою на території Ужгорода почали у 2022 році. Для цього прийняли відповідну цільову програму на рівні Ужгородської міської ради.
Цьогоріч закінчується програма по демонтажу самовільно встановлених малих архітектурних форм та нелегальної реклами. І сьогодні було також прийнято програму ще продовжити на 3 роки, тому що за попередні 30 років, на жаль, на цю програму не виділялись гроші, вона не підтримувалась, і дуже багато нелегальних мафів, вивісок, реклам, терас, піддашків в місті. Ви бачите, що за останні півроку місто сильно почистили від нелегального, і є ще рішення не виконані. Понад 100 нелегальних об'єктів, каже Віталій Глагола, очікують на демонтаж. Не встигають зробити цього року. І тому програма прийнята ще на 3 роки, аби у випадку, навіть якщо через 2 роки нелегально хтось встановить якусь вивіску, чи поставить маф, чи встановить якийсь там піддашок і так далі, щоб це можна було демонтувати. На цю програму виділено 2,5 мільйони гривень, але що важливо, якщо власник вивіски демонтовується ця вивіска, вона забирається на зберігання в комунальне підприємство КШЕП, і після того, це вивіски дорогі, після того людина оплачує вартість демонтажу і зберігання і може забрати її знову і використати десь в іншому місці, там поза межами історичного ареалу, наприклад. Ще 30 об'єктів, які розміщені без права встановлюючих документів, підлягають демонтажу рішенням виконкому міської ради за 26 червня 2024 року. Комісія обстежила, звернулася до підприємців, що вони добровільно це демонтували. Якщо воно в терміном 10 днів не буде добровільно демонтовано, ми силами комунального підприємства КШЕП їх будемо демонтовувати. У такий спосіб в Ужгороді боротимуться із засиллям зовнішньої реклами та інших об'єктів, аби привести місто до ладу. Виконання відповідної програми дозволить гармонійно розташовувати елементи благоустрою у центрі міста та на периферії з урахуванням архітектурних, історичних особливостей, а також поліпшить естетику міста. Минулої доби на Закарпатті 2 групи чоловіків планували подолати тису. Обидві групи вдалося викрити та затримати завдяки інформації, яку надали оперативники Мукачівського прикордонного загону. 4 із затриманих хотіли потрапити в Угорщину, ще 3 – в Румунію. Спершу у ході реалізації отриманої інформації спрацював прикордонний наряд від відділу прикордонної служби «Вилок». За 150 метрів до українсько-угорського кордону військовослужбовці зупинили квартет із гумовим човном. 3 із затриманих приїхали на Закарпаття з Львівщини, ще 1 із Запорізької області. Чоловіків до кордону супроводжували 2 14-річних підлітків. Наразі відомо, що за такий сервіс кожен із човнярів заплатив невідомим особам, які обіцяли їм безперешкодний перетин кордону, по 10 тисяч доларів США. Ще одну групу порушників у ході реалізації наданої співробітниками оперативно-розшукового відділу інформації затримали прикордонники відділу Тячів. 2 жителів Рівненщини та 1 житель Полтавщини також планували перепливати Тису, але кінцевим пунктом їх подорожі мала стати Румунія. Вартість вояжу склала від 8 до 10 тисяч доларів із кожного. Наразі оперативники загону ретельно вивчають деталі організації обох випадків незаконного переправлення осіб через державний кордон та встановлюють коло причетних осіб. Стосовно усіх затриманих складено протоколи про вчинені ними адмінправопорушення. Справи скеровано до суду. У ветеранському просторі вдома військовим надають психологічну, юридичну та соціальну допомогу. Нещодавно одна із філій простору запрацювала у Хусті. Тут вже встигли спрацювати понад 100 заяв. З якими питаннями найчастіше звертаються військовослужбовці та які послуги найбільше користуються попитом, дізнавалася Дарина Шафер. Надають психологічну, юридичну та соціальну допомогу. Нещодавно у Хусті відкрилася філія ветеранського простору вдома. Сюди можуть звертатися військовослужбовці та їхні рідні. Звертаються до нас в основному військовослужбовці, які звільнені, відпустки приїжджають, чи так заходять жінки, матері загиблих і пропавших безвісті. Ну, чим можемо, стараємося їм допомогти у пошуках. Основна проблема наших військових, чому вони до нас звертаються, це моральна підтримка їх, також супроводження їх по для оформлення всіх документів. Найчастіше військовослужбовці звертаються за психологічною та юридичною допомогою. Також тут ветеранам допомагають з працевлаштуванням. Пан Ярослав каже, вже вдалося працевлаштувати більше 10 осіб. По мірі можливості влаштовуємо їх на роботу, щоб не замикалися в собі. Більше якби 100 військовослужбовців, 140, точно не пам'ятаю, проанкетованих.
Не завжди люди хочуть анкетуватися, бо думають, що це щось, ну, одним словом, але звертаються кожен день. Працівники закладу також ветерани. Пан Андрій каже, колишні військові найкраще розуміють потреби побратимів і як їм правильно допомогти. Тут надають допомогу рідним військовослужбовців та зниклих безвісти. Дітей відправляємо багато так, ну, через нашу організацію допомагаємо, відправляємо на Європу. Ветеран ветерана може поняти. І так практично все якісь, хочемо тепер зробити туристичні такі походи по горах. Тепер будемо організовувати. Якщо ветеран не може прийти до простору, тоді консультанти їдуть анкетувати військовослужбовців додому. Допомагають у оформленні необхідних документів, пільг та посвідчень. Для того, щоб звернутися до консультантів, необхідно мати паспорт та військовий квиток. Здебільшого надаємо консультації і співпрацюємо з соцзахистом, тобто ми його скеровуємо, куди йому йти, як йому це робити. Якщо у нього якісь проблеми, ми допомагаємо їх, ну, вирішувати. Тобто більше у нас якби консультацій. І хто інвалід, втратив кінцівки чи ще щось, то ми їх супроводжуємо. Чи до нашого хуського ТЦК для оформлення, там направлень по шпиталях. За словами керівників, наразі заклад працює над покращенням співпраці з психологами, аби мати змогу надавати кваліфіковану психологічну допомогу ветеранам та членам родин військовослужбовців. Такими були інформаційні підсумки доби, що минає. Дякуємо вам за увагу та за довіру і традиційно до зустрічі на телеканалі М-Студіо. Бувайте!